мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ух ты ж, елки-палки! Сбили что-то. Ё-моё. Мы вже видаємо зброю і будемо видавати для захисту нашої землі всім-всім бажаючим, всім спроможним захищати наш суверенітет. Das ist ein hele lange Reit. Beinahe tut auf ein Menschen, die nervös sein müssen. Es sind hier viele Hunde, hier, Kinder. В подвале сыро, холодно. Так бы хоть лежал, уже знал, что тебя уже не будут бомбить. А то лежишь, а тебя вон сколько трупов повытягивали, захоронили сзади дома. Блокадний Маріуполь увійде в історію відповідальності за воєнні злочини. Два місяці, так? Да? Ну, от зараз приїхали з ООН, з Красного Креста. Ми намагаємося зараз евакуювати людей, поки ще не стріляють. Сколько лет он был там? Один день не дожил до 39 лет. Ему 1-го, 27-го их расстреляли. И 1-го числа ему должно было быть 39 лет. You can count on us now and in the years to come. Ця російська війна проти України і проти всієї вільної Європи почалась з Криму і має закінчитись Кримом, його звільненням.